Сьогодні Україна, на жаль, переживає складні часи, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації проти України. Через це, на жаль, дуже багато людей вимушені покинути свої домівки і місця, де вони постійно проживали, в пошуках безпечного прихистку, безпечного укриття. Наша держава, вона не залишається осторонь, вона намагається створити максимально комфортні умови для перебування переміщених осіб. І тому Кабінет міністрів України від 19 березня було прийнято 333 постанови порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, в тому числі компенсація за житлово-комунальні послуги. Таку компенсацію можуть отримати власники житлових приміщень, які безоплатно розмістили у себе переміщених осіб. Перше, це власникам житлових приміщень, які розмістили у себе переміщених осіб, необхідно зареєструватися на веб-порталі Прихисток. Прихисток.gov.ua. Це необхідна процедура для того, щоб і держава, і наша громада могли моніторити, скільки у нас є вільних наявних місць для розміщення біженців. Так же само, це є платформою комунікації прямої між переміщеними особами, які шукають прихистку, і власниками житлових приміщень. Реєстрація насправді дуже проста, навіть якщо на даний момент у вас проживають уже особи, там є відповідна відмітка, яку ви можете поставити. Тим часом, власне, переміщеним особам необхідно звернутися до нашого управління праці та соціального захисту населення, яке знаходиться по вулиці Михайла Дорошенка, 4, для отримання статусу внутрішньопереміщеної особи. Для цього подається заява, копія паспорту, копія ідентифікаційного коду і, власне, докази того, що ви проживали на території, з якої переміщаєтеся. Зазвичай це є довідка про реєстрацію місця проживання або відповідна відмітка у паспорті книжці. Наступним етапом є подання заяви. Таку заяву має подати власник житлового приміщення через Центр надання адміністративних послуг не пізніше, ніж на наступний день після того, як до вас заїхали біженці. Цю заяву ви можете подати безпосередньо у ЦНАПі, бажано завчасно підготувати ксерокопію паспорту, коду, власне, власника житлового приміщення, паспорту, коду переміщених осіб, їхні довідки. Також дуже сильно просимо вас підготувати завчасно довідки про те, що у вас відкритий рахунок у банку, тому що ми ведемо реєстр, і це все потім заноситься в реєстр, і правовстановлюючі документи на житлове приміщення. Зазвичай це є свідоцтво про право власності на нерухоме майно. До 5 числа місяця наступно за звітним, якщо ми беремо конкретну ситуацію, якщо, наприклад, до вас сьогодні заїхали біженці, то тоді до 5 травня включно ви маєте подати до Центру надання адміністративних послуг заяву з установленого зразка, де ви зазначаєте, скільки днів кожна особа у вас прожила. Вам там наші дівчата із Центру надання адміністративних послуг розкажуть, підкажуть, допоможуть заповнити. Ви подаєте цю заяву і свою компенсацію ви отримаєте не пізніше 20 числа цього ж місяця. Така компенсація розраховується з розрахунку на одну людину на одну добу 14 гривень 77 копійок. Тобто орієнтовно за одну особу власники житлових приміщень зможуть отримати близько 450 гривень. І ще раз хочу наголосити на тому, що якщо переміщені особи отримують щомісячну адресну допомогу для внутрішньопереміщених осіб, власники житлових приміщень не мають права отримувати таку компенсацію. Компенсацію за житлово-комунальні послуги власники не зможуть отримати у тому випадку, якщо переміщені особи отримують адресну допомогу, щомісячну адресну допомогу для внутрішньопереміщених осіб. І також хотів би наголосити на тому, що із термінами гратися не можна, бажано дотримуватися тих термінів, які, зокрема, прописані у 333 порядку, щоб потім не виникло непорозумінь. Давайте я ще раз нагадаю вам терміни. Тож, для того, щоб
отримати компенсацію, вам необхідно спочатку, перш за все, зареєструватись на прихистку. Прихисток.go.ua, нагадую ще раз цей сайт. Внутрішньо переміщеним особам необхідно отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Це робиться в управлінні соціального захисту. Далі, на наступний день після того, як до вас заїхали біженці, ви подаєте заяву про те, що у вас розміщені біженці. Це робиться через Центр надання адміністративних послуг. Далі, до 5 числа місяця наступно за звітним ви подаєте заяву про отримання компенсації, яку ви отримаєте, ну, грубо кажучи, через 15 днів до 20 числа того місяця, коли ви подали заяву на отримання компенсації. За додатковою консультацією ви можете звертатися щодо компенсації у Центр надання адміністративних послуг, щодо отримання статусу ВПО, власне, в управлінні праці соціального захисту населення. Юридичним відділом виконавчого комітету міської ради здійснюється супровід управління відділів, які займаються цим питанням, тому непорозумінь, сподіваюся, що не буде, а тому тримаємо стрій. Слава Збройним силам України, слава Україні!